Доброго дня вам! Дивіться, друзі, я вам зразу хочу сказати теми, на які ви будете чути відповідь у цьому відео. Перше – це тарифи на електроенергію 2025, ціни на світло в Україні – це друге. Третє – рішення Кабміну 22 жовтня, яке було. П'яте – тарифи для населення загальні. Шосте – нічний тариф на електроенергію, також буду обговорювати. Сьоме – фіксована ціна на газ, ви почуєте. Восьме – опалювальний сезон 2025, про що саме йдеться. Дев'яте, друзі, ціна на газ в Україні, я все вам тут поясню. Десяте буде прогноз тарифів 2026, це на наступний рік, який вже не за горами. 11, друзі, комунальні платежі, буде йдеться в цьому відео. 12, субсидії 2025, хто отримає, скільки і як. 13, підвищення тарифів, ви почуєте наскільки, як. 14, економія електроенергії, дуже багато буде цікаво сказано про це. І 15, це тариф 4 гривні 32 копійки за кіловат. Все це обговоримо, що і як. Починаємо. Значить, учора, 22 жовтня, Кабінет міністрів України на чолі з Юлією Свириденко нарешті ухвалив важливе рішення, визначив подальшу долю тарифів на електроенергію для населення. Це питання хвилювало мільйони українців, адже чинні тарифи на електроенергію 2025 року мали діяти лише до 30 жовтня. І ось буквально за кілька днів до завершення цього терміну уряд поставив крапку в інтризі. Багато хто помічав, що з ухваленням рішенням цього разу Кабмін не поспішав. Ціна на газ була затверджена ще задовго до зими. Фіксована ціна на газ продовжує діяти до 30 квітня 2026 року. А ось електроенергією тягнули до останнього. І це, звісно, насторожувало, бо кожний розумів, якщо уряд довго мовчить, то, можливо, готується якесь підвищення. Але цього разу приємна новина. Тариф на світло в Україні залишається незмінним – 4 гривні 32 копійки за кіловат-годин. Саме такий рівень діятиме до 30 квітня 2026 року. Тобто ще півроку українці платитимуть за електроенергію за старою ціною. Це означає, що опалювальний сезон 2025-2026 ми пройдемо без шоків у платіжках. Це вже добре. Тарифи залишаються 4 гривні 32 копійки за кіловат і нічний тариф буде. Дивіться, так, уряд підтвердив, що зберігається і нічний тариф на електроенергію, який дозволяє економити тим, хто користується приладами у пізні години. Це чудова новина для тих, хто має двозонні лічильники, друзі. Дивіться, за нічне споживання доведеться платити значно менше. У час, коли комунальні платежі для багатьох стали серйозним навантаженням, будь-яка можливість заощадити безцінна. Тобто, фактично, маємо ситуацію. Ціна на світло в Україні 4 гривні 32 копійки, ціна на газ фіксована, і обидва тарифи діятимуть щонайменше до кінця квітня 2026 року. Звучить непогано, особливо на фоні очікувань підвищення. Але є нюанс, опалювальний сезон буде коротший. Водночас, як уже відомо, опалення у більшості міст почнеться пізніше, а завершиться раніше. Є навіть відповідна постанова уряду. І це, чесно кажучи, не дуже тішить, бо зараз наприкінці жовтня у багатьох домівках реально холодно. Люди мерзнуть, а батареї ще не теплі. Як кажуть у коментарях, треба потерпіти, але терпіти холод важко. І поки опалення не запустили, люди змушені вмикати обігрівачі, кондиціонери, а це означає, що електроенергії споживається більше, відповідно і рахунки ростуть. Увага! Як формуються тарифи офіційно та в реальності? Це дуже корисно знати. За словами уряду, рішення продовжити спеціальні обов'язки на постачальників електроенергії ухвалили для того, щоб зберегти стабільність тарифів у найскладніший період. Але всі ми знаємо, як формується тариф. Окрема історія. Теоретично це результат ретельних розрахунків, аналізу витрат,
собівартості та ринкової ситуації. А на практиці, друзі, часто виявляється, що розрахунки чомусь не на користь споживача виходять. Не випадково спілка споживачів комунальних послуг нещодавно провела перевірку підприємств, які формують тарифи на воду, тепло, електроенергію та вивезення сміття, і виявила порушення у 93% випадків. Порушення, звісно ж, у сторону завищення тарифів. За результатами перевірок компанії зобов'язали повернути людям понад 3 мільйона гривень. Тож не дивно, що українці вже звикли сприймати будь-яку новину про перегляд тарифів насторожено, що чекає після квітня 2026 року далі. А тепер, друзі, дивіться, головне питання, що ж буде? Адже уряд не просто продовжив нічний тариф до 30 квітня 2026 року, а й оприлюднив прогнозні тарифи на електроенергію та газ після цього терміну. Дивіться, які є тарифи будуть, які, друзі, далі. От, електроенергія, орієнтована вартість, далі буде 5 гривень 32 копійки за кіловат-годин. А газ прогнозована ціна 9 гривень 86 копійок за метр кубічний. Ось так буде, друзі, далі. А що робити? Треба правду теж чути. Тобто, зростання буде помітним. Якщо зараз 4,32 за світло, то після квітня майже на гривню більше. Газ теж додасть приблизно 2 гривні. Причому, за прогнозами, у 2026 році тарифи можуть зростати двічі, друзі. У березні та в липні, серпні. Так колись уже було. І уряд, схоже, готує людей заздалегідь до цієї реальності. Це нікому не подобається, але, на жаль, така реальність. Думка експертів, друзі, така, що тариф залишать. А ми всі думали, що піднімуть, бо уряд мовчав до останнього і здавалося, що це передвісник поганих новин. Але виявилося, що цього разу експерти мали рацію. Ціна залишилась фіксованою. І знаєте, я чесно скажу вам, навіть якби підняли тариф до 5,32 гривні вже зараз, але гарантували стабільність постачання, напевно, ми б не заперечували. Але, друзі, і не всі. Дехто би, може, і заперечував. Я просто говорю за це, щоб була якась стабільність. Бо інколи важливіше не скільки платиш, а чи буде взагалі світло і газ. Ми всі розуміємо, в якій ситуації живемо. Ворог кожного дня намагається залишити нас без енергії, і в цих умовах стабільність – це вже буде розкіш, друзі. Дивіться далі. Енергетична безпека важливіша за наші ті гроші, деколи воно буває і так. Подумайте самі, навіть якщо електрика подорожчає на гривню, це дрібниця у порівнянні з витратами на генератори, паливо чи акумулятори. Купити генератор зараз це мінімум 15-20 тисяч гривень. А якщо ще й користуватися ним регулярно, то ці зайві 3-4 гривні на кіловат видаються вже не такими і страшними, правда? А тепер ще коротко про субсидії 2025. Кому вони допоможуть? Ще одна важлива тема, друзі. Багато родин не можуть впоратися з рахунками навіть при нинішніх тарифах. Для когось комунальні платежі – це половина місячного доходу. І хоча держава намагається підтримувати найуразливіших, не всім вдається просто отримати субсидію. Хтось не проходить за формальними критеріями, хтось має заборгованість, а хтось просто не знає, як правильно подати документа. І навіть ті, хто отримує допомогу, часто кажуть, субсидія перекриває лише частину витрат. Особливо зараз, коли опалювальний сезон починається пізніше, а в домівках холодно, доводиться грітися електрикою, яку субсидія не компенсує. Жовтень без тепла, реалії наших днів. Дивіться, друзі, зараз у багатьох квартирах не так уже дуже і тепло. Люди кутаються в ковдри, вмикають дуйчики, п'ють гарячий чай. І все це електроенергія. А отже, додаткові кіловати, додаткові витрати. При цьому субсидія за жовтень і квітень розраховується пропорційно дням, коли реально було опалення. Якщо тепла не дали, компенсації теж немає. Дивіться, друзі, попри все хочеться вірити, що ситуація покращиться, що енергосистема України вистоїть.
що відключення електроенергії стануть коротшими або зовсім і зникнуть, бо тоді 4,32 і навіть 5,32 вже не так болісно сприймаються. Головне, щоб було світло, бо як його немає, самі розумієте, як це важко. Давайте так, підсумовуємо. До 30 квітня 2026 року діятиме фіксований тариф 4 гривні 32 копійки. Зберігається також нічний тариф. Після цього терміну прогнозують зростання до 5 гривень 32 копійки. Газ після зими може коштувати 9 гривень 86 копійок за метр кубічний. Субсидії залишаються важливим інструментом підтримки населення, але щоб вони їх надавали. І українці ще раз довели, що можуть триматися навіть коли складно. І поки уряд продовжує утримувати тарифи, ми тримаємося разом з вами. Ось така була інформація, друзі. Вибачайте, що трошки довго, але хотів вам розказати якомога більше. На все добре, хай вам щастить, почуємося вже в наступному випуску. Бувайте здорові!